Близько сотні людей зібралися у центрі Вільнянська, аби попрощатися з військовослужбовцем Дмитром Лукіним. На початку повномасштабного вторгнення він виготовляв протитанкові їжаки для захисту Запоріжжя. Згодом долучився до лав 109-ї бригади ТРО. Працювали в фірмі понад 15 років з нами. Він був будівельник, він був дуже добрий газоелектрозварник, він був живчиком, доброзичливим. Любу роботу, яку йому довіряли, любий участок, він все це робив завзято, з любов'ю. І велика йому шана і подяка за нашу Україну і вічна пам'ять. Дмитро Лукін більше 2 років воював на Донецькому напрямку. За цей час він пройшов шлях від солдата до командира взводу, розповідає капелан бригади Олександр Сидор. Став служити в інженерній роті. Служив, дуже гарна людина, чуйна, відповідальний хлопець, відповідальний солдат, що називається побратим. Завжди можна було надіятись на нього. За Дімончика, я його так називав, Дімончик. Можу сказати тільки те, що це настоящий, справжній воїн, справжній чоловік. Задачі, які ставляться, вони були дуже серйозні, кожне бойове завдання – це вихід дуже важкий, тяжкий. І він був командиром взводу, він відповідав не тільки за себе, але й за своїх підлеглих. В цей час вдома на нього чекала дружина та 2 доньок. Він завжди вечором на телефон віддзвонитися і по можливості, не знаю, подаруночки, це все не мотивує так, як сім'я і діти. Це те, хто вдома чекає. І йому також було куди повертатися, він це знав і дуже сумував. Мрії були закінчити, щоб це все закінчилося, повернутися скоріше до сім'ї, бути разом. 3 жовтня поблизу села Олександрополь Донецької області Дмитро Лукін дістав смертельних поранень. Наслідок наметного обстрілу загинув під час виконання бойового завдання. У нас 4 товариша таких, і 2 з них вже нема. Це ті, що ми дуже близько спілкувалися. Сім'я вдома одне, а там ти живеш з хлопцями і в тебе є своя сім'я там. І він член моєї сім'ї звідтіля. І це дуже важка втрата для мене. Дуже важка. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Суспільне новини, Запоріжжя.